7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході бойовики минулої доби 6 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Застосовували заборонене озброєння. Під ворожі атаки потрапили наші позиції поблизу Станиці Луганської, Чермалика, Гнутового, Водяного, Лебединського та Широкіного. Негайно скасувати підготовку так званих виборів на Донбасі. Таку вимогу до РФ і представників ОРДЛО висунула Україна під час переговорів у Мінську напередодні. Про це написала перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. На думку української сторони, ОБСЄ має чітко заявити, що вибори в Донецьку і Луганську можуть відбуватися лише за українським законодавством і під контролем незалежних спостерігачів. Напередодні свою роботу в контактній групі завершив заступник місії ОБСЄ Олександр Хуг. Російська окупаційна влада в Луганській та Донецькій областях приховано примушує місцеве населення брати участь у фейкових виборах 11 листопада. Про це розповів речник Міноборони України Дмитро Гуцуляк із посиланням на українську розвідку. За його словами, на окупованих територіях поширюють інформацію, ніби тих, хто не прийде на виборчі дільниці, позбавлять пенсії. У містах та густо населених районах тимчасово окупованих територій зростає кількість громадян, які побоюються активізації бойових дій та не бажають запальмувати себе участю у черговому так званому виборчому процесі, нав'язаному окупантами. З початку жовтня цього року зросла кількість виїзду місцевих жителів для подальшого проживання за межами тимчасово окупованих територій, у тому числі осіб, причетних до діяльності російського окупаційного режиму. Внаслідок катастрофи винищувача Су-27 на Вінниччині загинув заступник керівника повітряного військового командування «Схід» Іван Петренко. Про це громадському повідомив командир повітряного командування «Схід» Олег Струцинський. За його словами, це був ознайомчий виліт. Нагадаю, авіакатастрофа Су-27 сталася напередодні ввечері в районі села Уланів. Рятувальники виявили на місці падіння тіла 2 загиблих льотчиків. У Нацполіції області припускають, найімовірніше, літак почав падати над селом, але пілоти відвели його, і він розбився у полі. Пошуково-рятувальні заходи на місці аварії тривають і досі. Військовий винищувач упав під час спільних міжнародних навчань «Чисте небо 2018» за участі країн-членів НАТО. Другим загиблим з екіпажу військового винищувача Су-27 є військовослужбовець повітряних сил Національної гвардії США. Це підтвердили в прокуратурі Центрального регіону. Інформацію оприлюднили на офіційному сайті відомства. Військова прокуратура Вінницького гарнізону вже додала відомості в журнал реєстру за статтею «Порушення правил польотів». Слідство доручили обласному управлінню Нацполіції. Зарплату військових слід підвищити. Солдат має отримувати 10 тисяч гривень, а ті, хто служить на передовій, не менше 21. Про це заявив Петро Порошенко під час робочої поїздки у Львівську область. Глава держави відвідав Яворівські полігони і відкрив там новий гуртожиток для військових. За словами президента, один із пріоритетів держави – забезпечити воякам під час служби належні умови проживання. Яка закінчує 25 років вислуги, він повинен мати фінансові ресурси для того, щоб купити житло. Кожен. А не ті, хто ближче до начальства, або ближче до тилу, або ближче до штабу, або ближче до будь-чого. А ті, хто воюють на фронті, були віддалені від цього. Цього більше не буде. І ми маємо відновити цю справедливість. На 80-му році життя пішов легендарний український футболіст і тренер Олег Базилевич. Останні роки він боровся з хворобою Паркінсона. Олег Петрович майже все життя присвятив столичному «Динамо», грав за команду, потім був тренером. У 1975-му з киянами здобув Кубок Кубків УЄФА та Суперкубок Європи. Олег Базилевич також запам'ятався численними науковими працями зі спортивної фізіології. На Житомирщині жителі кількох сіл вимагають повернути їм пасовище. Землею, на якій люди завжди випасали худобу, відтепер користується агрофірма. Як так сталося, з'ясовувала Анастасія Старовой. Отут у мене на цьому полі 48 сотих моєї землі. Оці бандити приїхали, забрали у мене землю.
Невелике село Зарубинці, що на Житомирщині. Тут і в кількох сусідніх селах майже в кожного жителя чималий шмат землі. 2004-го під час розпаювання селяни вирішили створити громадське пасовище і виділили на це частину своїх ділянок – понад 60 гектарів, по 12 сотих з кожного власника. Та нещодавно в районі з'явилася нова агрофірма і почала хазяйнувати на цих землях. Вони почали курчувати весною, ми їх вигнали. Потім прийшло время, ну, вроді би затихло все. Та затихло ненадовго. Фірма продовжила розробляти землі, а люди стали розбиратися. Кажуть, в агробізнесменів не все в порядку з документами. Прочитав їхні договори, там виходить по 5, по 6, по 7 чоловік із сім'ї учасники АТО. Там конкретний ксерокопій паспорту, державного акта на право власності, сітки. У них немає нічого. У них є договор, учасники АТО. Учасники АТО передали в суборенду кому-то там другому. Голова сільради в ситуації звинувачує попередників. Пояснює, тоді не розібралися, зараз і поготів. Збори села і звернення до різних інстанцій ні до чого не призвели, а представники агрофірми поступатися не збираються. Надали людям, значить, таку інформацію, якщо люди, ну, не будуть скандалити, вони їм дають, залишають 10 гектар від тих, що вони там почали обробляти, залужать її і, значить, не будуть їх зачіпати. Ну, рішення це за людьми. Понімаєте, рішення люди не погоджуються. Селяни кажуть, обікрали не лише їх. У сусідніх Миньківцях, Лісівці і Тарасівці та ж ситуація. І вийшло, що ми тепер залишилися без землі. І мимо того, що без землі, ще з кожного паю врізали по 12 сотих. Де керівництво агрофірми і хто саме її очолює, в конторі нам не сказали. Чоловік, який представився юристом агропідприємства, від спілкування відмовився. Наразі я їду у відрядження. Я вам сказав, що давайте номер телефону, ми зв'яжемося і будемо спілкуватися. Ви будете спілкуватися чи керівник? Ну, це вже вирішить керівництво. Я не уповноважений цього повідомляю. Селяни ж тим часом здаватися не мають наміру і вже підготували звернення до суду та Генеральної прокуратури. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян подав у відставку. Своє рішення пояснив необхідністю дострокових парламентських виборів, адже якщо керівника уряду депутати не оберуть протягом 2 тижнів, парламент розпустять. А провідні партії запевнили Пашиняна, нових кандидатів не висуватимуть. Тож перевибори неминучі. Вони були головною обіцянкою Пашиняна під час травневих протестів, після яких він і прийшов до влади. Шановні земляки, сьогодні я йду з посади прем'єр-міністра Вірменії. Мета цієї відставки – не залишити посаду голови уряду, не позбутися відповідальності, яку я взяв на себе перед вами, а навпаки – завершити нашу ненасильницьку оксамитову революцію проведенням позачергових парламентських виборів і поверненням влади народу. 29 людей загинули, понад 1000 зникли безвісти після урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня. Уже 9-ту добу поспіль рятувальники спільно з волонтерами шукають людей під завалами будинків. Не виключають, кількість жертв може збільшитися. Стихія зруйнувала сотні доріг, знеструмила 1,5 мільйона будинків, збитки яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше 10 мільярдів доларів. Щонайменше 7 людей загинули внаслідок аварії потяга в Марокко. Ще понад 80 зазнали поранень, кілька з них у тяжкому стані в лікарні. Швидкісний поїзд, що прямував із міста Кенітра, зійшов з рейок за 20 кілометрів від столиці країни Рабата. Причини трагедії з'ясовують. Король Марокко Мохамед VI заявив, готовий з власної кишені заплатити за поховання загиблих і лікування постраждалих. Водопад навпаки. Дивовижне природне явище вдалося зафільмувати у британському національному парку Пік Дістрикт. Пориви вітру там були такими сильними, що здіймали в повітря воду з водоспаду Кіндер Даунфолд. Тож здавалося, що течія розвернулася у протилежний бік. 30-метровий Кіндер Даунфолд – найбільший водоспад у національному парку. Лауреатку цьогорічної Букерівської премії з літератури назвали у Лондоні. Нею стала письменниця з Північної Ірландії Анна Бернс. Жінку відзначили за роман «Молочник». Він написаний від імені 18-річної дівчини, яка розповідає про свої стосунки з одруженим чоловіком. На додачу до престижної нагороди авторка отримала 50 тисяч фунтів. За відзнаку цьогоріч боролися 4 письменниці і 2 письменників. Премію запровадили 1969 року, вручають її за найкращий твір англійської мови.
Ну і на цю годину все. Свіжий випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.